Анна Антипова під час вибуху була вдома, почула гучний звук. А вже за мить рятувальники попросили терміново евакуюватися з будинку. Ракета влучила в один з під'їздів. Розпочалась пожежа. Уламками пошкодило газогін. Слышалось такое впечатление, что летели вот как обломки крыши или чего-то. Вы видели, что там сорвало газовые трубы и был... Огня я уже не видела, уже стояли машины, которые загасили огонь. Вот. И потом подъехали уже саперы. Там большая дыра в стене, куда она попала. Частина ракети С-300 впала на подвір'я іншого житлового будинку. Її забрали піротехніки, аби знищити, повідомили у ДСНС області. Ще один ворожий снаряд влучив на територію школи. Людмила Іванівна живе поруч. Каже, пошкодило дах та вікна. Почалися вибухи один за одним, а потім як гепнуло, я скоріше за документи вискочила у двір. Потім йду, дивлюся, ну що це тут люди зібралися. Я глянула на праву сторону. А тут нашу школу розгромили. В іншому районі міста ракета впала поруч із приватним підприємством. Там ударною хвилею повибивало шибки. Також уламки ракети обірвали тролейбусну контактну мережу. У встановленні контактної сіті, контактної мережі. Перебувало осколками. Все повибивало. Он навіть ворота он пробив осколками. Цех, сторожку повибивало, окна поносили. Внаслідок ракетного обстрілу було поранено 5 людей, 4 з них – поліцейські. Хлопці саме завершували зміну, як поруч зі службовим авто розірвалася ракета. Про це на своїй фейсбук-сторінці повідомив перший заступник начальника департаменту патрульної поліції України Олексій Білошицький. Правоохоронцям надали медичну допомогу. Дар'я Пасічник, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.